Власник приватного будинку Альберт показує наслідки обстрілу. Каже, уламків від снарядів на подвір'ї не знайшов. А автівку, стіни будинку і дах на літній кухні розбило, вважає, шматками асфальту та землі, що розлетілись від вибухів. Проснулись від зриву, то є. Ну, почали бігати, суетитися, правильно? З тої сторони теж стіна, то є стінку теж пробило, насквозь, а теж пробило. Летнюю кухню, то есть пробило насквозь. Открыли, и что увидели? Прямо вот здесь нету, именно вот земляная глыба вот эта. То есть. У кількох приватних будинках Комунарського району міста пошкоджені дахи, вибиті вікна, посічені паркани. У меня пол дома стекол побитых, шифер побитый у меня, и на дому, и на времянке, везде шифер побитый. Ударною хвилею вибило скло і у вікнах багатоповерхівок, що розташовані на сусідніх вулицях. Точно время, сейчас 48, где-то это как его, сначала такие не, ну, глухие, это, а потом два таких, вон окна повылетали, у меня даже в доме, это, крыша там повреждена. В нашем подъезде на балконе там посыпались стекла, а в шестом подъезде, ну, в зале окно выпало. Трясется все, страшно-страшно. Зашли в подвал, сыпаться щекотурка там начала даже в подвале. Еле-еле-еле пришла в себя, у меня еще сердце больное. О 2-й годині ночі ракета потрапила і в трансформаторну підстанцію цього ж району. Вранці лінію оперативно відновили, і електрика в оселях містян з'явилася, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. На місце обстрілів приїхали представники Комунарської районної адміністрації. Обходили будинки, фіксували пошкодження майна, аби надати людям будівельні матеріали для ремонту. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.